В Ірані розбився пасажирський літак міжнародних авіаліній України. Прямував він до Києва. Буквально за декілька хвилин після злету зв'язок з лайнером увірвався. Як твердять очевидці, машина загорілася ще в повітрі, а внаслідок удару об землю розбилася вщент. На борту перебувало 9 членів екіпажу і 168 пасажирів. Ніхто з них не вижив. Самоліт 16-го року випуску, середини. Получен непосредственно с завода в Боинге, до этого не эксплуатировался нигде. Замечаний по матчасти не было, проверку проходил последнюю 6 января, замечаний никаких не было. Самолет был исправен от экипажа ни по прильоту в Тегеран, ни перед вилетом никаких замечаний не было. У МАУ також виключили можливість того, що пілот припустився помилки. По-перше, увесь склад екіпажу дуже досвідчений, мав тисячі годин польотів. По-друге, перед падінням літак вже набрав висоту у 2400 метрів, і при ній вірогідність похибки зводиться до мінімуму. Тож у медіа замайоріли версії про можливе збиття лайнера, тим більше, що такий сценарій легко напрошується з огляду на загострення відносин між Сполученими Штатами та Іраном. Після того, як американські військові знищили іранського генерала, тамтешній парламент ухвалив закон, згідно з яким прирівняв Пентагон і всіх заокеанських армійців до терористичної організації. А вже саме цієї ночі іранські вояки випустили по американських базах, які дислокуються в сусідньому Іраку, більше десятка ракет. Певні засоби масової інформації, особисто наше телебачення, вже дають свої оцінки, дають, з'явилася дуже велика кількість фахівців, які роблять свої висновки. Ми би вас просили не упереджено ставитися до цих подій, бо подія неординарна, ви знаєте, регіон дуже важкий, дуже складний, останній час там відбуваються певні події, які можуть відбуватися, скажімо так, от, на ті процеси, які там відбуваються на території безпосередньо Ірану. Із того, що насторожило українське керівництво, із зареєстрованих на літак пасажирів двоє на борт не сіли, і їхні імена вже відомі. Зрештою, Україна прагне всебічно вивчити ситуацію, зокрема долучивши до аналізу фахівців компанії «Боїнг», чиї літаки останнім часом вже не раз опинялися в центрі скандалів, зокрема і через непоодинокі надзвичайні ситуації. Проте, враховуючи той факт, що для іранців США – ворог номер один у світі, через якого Тегеран навіть впевнено пригрозив вийти з угоди про нерозповсюдження ядерної зброї і заявив про поновлення програми виробництва атомних ракет, не факт, що взагалі це можливо. А поки ж Київ відряджає до Ірану своїх рятувальників, які долучаться до пошуково-ідентифікаційної операції. Особистість людей, які перебували на борту, я вже сказав, ми повідомимо пізніше, коли будуть опубліковані списки, зараз там проходять останні верифікаційні процедури. З приводу того, чому раніше не було прийнято відповідне рішення, ще раз, ці події, про які ви зараз говорите, вони розгорталися там буквально вчора, вночі, сьогодні, ну тобто це питання годин. Да? Зараз, станом на вчора, не було жодних передумов вважати, що це такий збіг обставин або там ці події відбудуться. Зараз, за наслідком там цієї події, ми прийняли рішення, що до з'ясування обставин, ну тобто в зв'язку з тим, що ми хочемо зрозуміти, що там насправді відбулося, до цього моменту ми прийняли рішення, що українські авіакомпанії не будуть працювати в повітряному просторі Ірану. Станом на зараз вже відомо, що серед загиблих 11 українців, 9 з яких члени екіпажу. Найбільше на борту перебувало іранців – 82, та канадців – 63. Також серед пасажирів були громадяни Швеції, Афганістану, Німеччини та Великої Британії. Сергій Захарченко, Перший діловий.